We'll be right back.
but you might as well shuffle on. Сьогодні у Корплекс був дуже непростий поєдинок. Я вважаю, що це центральний матч 12-го туру. І з Б1 ви зустрічалися. Перемогли. Як настрій? Настрій чудовий, дякую. Дякую за привітання. Як оцінити гру своєї команди? Гра була дуже важка сьогодні. Суперники нам нав'язали такий силовий футбол. Нас гравці менш силові, більш заточені під швидкий футбол, пас, а в суперника навпаки, більш підсилує футбол склад, але вони нам нав'язали свою гру, тому ми дуже важко перемагали, дуже багато фолів, невимушених як спеціальних, так і не спеціальних, десь завелись, десь дуже багато жовтих карток. Ну, але перемогли, і слава Богу, дякую команді суперника за гідну боротьбу. Незважаючи на велику кількість фолів, гра пройшла в рамках джентльменських, так сказати, правил. До речі, щодо фолів, то дуже багато апеляцій сьогодні було на адресу рефері. Йому кричали неодноразово: «Реф, ти тіряєш ніть ігри». Причому будь-які команди, мені здається, що він сьогодні взагалі, цей арбітр в цілому гарно справляється зі своїми обов'язками, але сьогодні мені здається, що він допустив більше помилок, ніж зазвичай. Дуже було багато суперечливих моментів, які він трактував досить дивно. Зрозуміло. Момент із голом. Так, ви вважаєте, що треба було зараховувати ваш? Не знаю, я ще не дивився повтор. Можливо, якщо порушив правила, Ігор, то дійсно треба було відміняти. Якщо порушив, то порушив. Зрозуміло. Але просто нам трошки прикро. Але я ж кажу, можливо, я після перегляду повтору зміню свою думку, але прикро, що всі три перегляди вари закінчились результативно не в нашу користь. Пенальті, відмінений гол і не поставлений пенальті. Зрозуміло. Як ви знаєте, Емін Цафіханов виступає за команду Б1. Він зараз один із найкращих у цій команді і лідирує він у гонці бомбардирів. Як готувалося до його спроби? Чесно кажучи, ми думали, що він сьогодні буде трошки глибше в нападі грати, але суперник вибрав іншу стратегію гри, настав пабільше на це реалізувати. І мені здається, що він десь там на правому флангу загубився. Не його була гра, і, в принципі, захисники наші фактурні з ним справились. По суті, один момент був, він майже забив, але не реалізував. Тож він загубився, чи ваші захисники справилися? Я думаю, все разом, тому що Амін дуже майстерний гравець. Він пройшов гарну школу, недаремно грав в чемпіонаті серед юніорів, дуже велику кількість матчів за різні команди. І тут це таки один із голів 5 матчів. В нашому дивізіоні, звичайно, не професіонали грають, але люди з якимось нормальним розумінням футболу, тому його результативність – це показник. Добре, що з ним справилися. У своїй команді кого сьогодні відмінити? Хто всю команду. Вся команда була краща, всі молодці. Піддались трошки емоціям, це ми окремо, це наша, так би мовити, біда. Ми завжди піддаємося сильним емоціям, але в цілому всі молодці, всі, і хто має.